Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про повернення на довоєнну систему оподаткування, особливості переходу. В гостях нашої студії – начальниця відділу управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Євгенія Самсоненко. Вітаю вас, Тетяна. Точилось багато дискусій щодо відміни спеціальної ставки єдиного податку 2%, та все ж таки зміни до податкового кодексу прийняли і вступили в силу. Тож, з 1 серпня дію ставки 2% відмінено. Які наслідки очікують платників, які її використовували? Для початку треба сказати, що тема повернення на довоєнну систему оподаткування почалась у нас, по суті, ще започаткована була в 2022 році з моменту запровадження на період війни для підтримки платників податків малого та середнього бізнесу. Було запроваджено особливий податковий режим, спрощена система оподаткування зі ставкою єдиного податку 2%. Слід зазначити, що такий спеціальний режим був таким спеціальним режимом скористалося чимало платників податків, у тому числі які перебували на спрощеній системі оподаткування зі ставкою 3 або 5%, та такі, які перебували на загальній системі оподаткування, у тому числі були платниками податку на додану вартість. Спеціальний режим оподаткування почав діяти з 1 квітня 2022 року і проіснував до 1 серпня 2023 року та був скасований Законом України 32.19, яким було внесено зміни до Податкового кодексу України з одночасним запровадженням порядку переходу з єдиного податку за ставкою 2% на інші ставки єдиного податку та інші системи оподаткування. Наслідки відміни спеціального режиму були передбачені ще з моменту його запровадження. А саме, це повернення на ту систему оподаткування, на якій такі платники знаходились до обрання цього спеціального режиму. До квітня місяця. Да. Які ж це наслідки тягне за собою для платників? Що для них зміниться? Законом 32.19 передбачено умови повернення платників, які використовували спрощену систему з особливостями оподаткування, на систему оподаткування, на які такі платники перебували до обрання спрощеної системи за ставкою 2%. Також цим законом встановлено, що спрощена система з особливостями оподаткування діє до 1 серпня 2023 року. Платники єдиного податку третьої групи, які станом на 31 липня перебували на 2%, з 1 серпня автоматично були переведені на застосування тієї системи оподаткування, на якій вони перебували раніше, до обрання спрощеної системи. Є певні відмінності до новостворених суб'єктів господарювання, отже тих, які були створені вже під час дії цього спеціального режиму і одразу в момент їх реєстрації, в момент створення, обирали цю ставку, спеціальний режим оподаткування за ставкою 2%. Такі суб'єкти господарювання автоматично з 1 серпня були переведені на спрощену систему оподаткування зі ставкою 5%. Тобто їм не треба йти до податкової, так, і щось змінювати, щось вносити, чи, можливо, подавати якісь документи? Ні, це все було зроблено автоматично, в автоматичному режимі. І всі подальші побажання платників податків, щоб до обрання інших систем оподаткування або інших ставок, вони можуть здійснити шляхом подання відповідних заяв. Пані Євгенія, чи передбачені певні терміни такого повернення? Терміни повернення? Терміни повернення передбачені законом 32.19. Це відбулось в момент набрання їм чинності. І таке повернення, воно відбулось з 1 серпня 2023 року в автоматичному режимі. Тобто вже всі переведені? Так, вже всі переведені. А чи можуть платники єдиного податку, які використовували особливості оподаткування, все ж таки залишитись на єдиному податку з звичайними ставками та умовами оподаткування? Слід зазначити, що суб'єкти господарювання, які у 2023 році використовували спрощену систему оподаткування та втратили право або самостійно відмовились від її використання та були переведені на сплату інших податків і зборів, визначених Податковим кодексом, мають право повторно здійснити перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання відповідної заяви за 15 календарних днів до початку наступного кварталу, при цьому за умови дотримання вимог, передбачених Податковим кодексом для платників єдиного податку за ставкою 3 або 5%.
Тобто, якщо платник хоче змінити або повернутися на спрощену систему оподаткування, він має право подати відповідну заяву відповідно до податкового кодексу в терміни, які там передбачені, а саме за 15 календарних днів до початку наступного кварталу. Окрім заяви, ще потрібно якісь документи? Ні, чи ні? Нічого не надається. При цьому законодавчо встановлено окремий порядок переходу тих платників, які не були платниками податку на додану вартість. Тобто, платники податків, які станом на 1 серпня 2023 року не зареєстровані платниками податку на додану вартість, мають право до 1 вересня 2023 року, тобто в оцей місячний термін, подати заяву про перехід на застосування єдиного податку третьої групи зі ставкою 5%. Такі суб'єкти господарювання будуть вважатися платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 5% з 1 серпня 2023 року за умови зазначення ними в рядку 5.1 заяви дати переходу з 1 серпня 2023 року. Отже, законодавчо встановлено безперервний режим спрощеної системи для тих платників, які не були платниками податку на додану вартість. І абсолютно всі, як я зрозуміла, можуть перейти, так, повернутися з відповідною заявою, поданою до податкової служби. Так, вони можуть, ті, хто не були платниками податку на додану вартість, вони можуть застосувати, скажімо, цю безперервну процедуру і перейти на 5% з 1 серпня. Ті, хто були платниками податку на додану вартість, там є певні особливості, і я там трішки на них зупинюсь. А чи виникли зараз в зв'язку з відміною єдиного податку зі ставкою 2% якісь додаткові обмеження для платників податків, про які необхідно знати і вказати, їх озвучити? Так, Тетяна, закон передбачає обмеження для суб'єктів господарювання, які в період застосування спрощеної системи оподаткування здійснювали заборонені види діяльності. Вони передбачені податковим кодексом. Цей перелік діяльності, він існував і до запровадження особливого режиму за ставкою 2%. І ті суб'єкти господарювання, які використовували і раніше спрощену систему, вони знають, ну, які саме, але я трішки про них скажу. Такі платники податку задля залишення в подальшому на спрощеній системі оподаткування повинні до 1 вересня привести у відповідність види господарської діяльності, дозволені для перебування на спрощеній системі. Тобто для платників податку єдиного податку за ставкою 2% це заборона не діяла. За загальним правилом спрощеної системи є певні види, які не дозволяють платникам обирати і перебувати на спрощеній системі. Наприклад, це такий вид, такий квед, як 66-19, інша допоміжна діяльність у сфері фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення. 47.11 – роздрібна торгівля в неспеціалізованих магазинах, переважно продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами, бо це передбачає наявність акцизного податку. 46.14 – діяльність посередників у сфері у торгівлі машинами, промисловому устаткуванні. Крім того, слід пам'ятати, що в подальшому при залишенні на єдиному податку за ставкою 3 або 5% діє обмеження щодо суми отриманого доходу за календарний рік. А саме, в 2023 році ця сума становить 7,8 мільйона гривень. Це граничний рівень доходу для звичайної спрощеної системи. Але дохід, отриманий у період застосування спрощеної системи з особливостями оподаткування, не включається до обсягу доходу, визначеного для відповідної групи платника єдиного податку. Ви зазначаєте, що треба привести відповідність господарську діяльність. Як саме це має виглядати на практиці? Не саме господарську діяльність, а ті види діяльності, які суб'єкт господарювання, платник податків, обирає при реєстрації і обирає в заяві на спрощену систему оподаткування. Вони обов'язково зазначають ті види діяльності, які вони бажають здійснювати. Реалізовують, так. Які вони бажають здійснювати після реєстрації. І тому, якщо там буде зазначений один з цих видів, які заборонені податковим кодексом, така заява не може бути оброблена, і платник в такому разі отримує аргументовану відмову від переходу на спрощену систему оподаткування. Пані Євгенія, як правильно визначити отриманий доход для платників, які протягом року перейшли зі спрощеної системи з особливостями оподаткування на звичайний єдиний податок?
У 2023 році граничний обсяг доходу для платників єдиного податку третьої групи зі ставкою 3 або 5% визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спрощену систему з особливостями оподаткування. Ну, наприклад, якщо з 1 січня по 31 липня 2023 року платник податків перебував на спрощеній системі з особливостями оподаткування, тобто зі ставкою 2%, то з 1 серпня повернувся на сплату єдиного податку третьої групи зі ставкою 3 або 5%, а граничний обсяг доходу для такого платника на 5 місяців до кінця 2023 року повинен становити не більше 3 мільйона 250 тисяч гривень. А якщо більше становить? Якщо більше, є певний механізм оподаткування, скажімо так, надлишкового доходу, який передбачений, опять-таки, податковим кодексом України, і він існував ще до запровадження 2%, то платники про нього знають. І знають, як вийти з цієї ситуації. І знають, як його правильно задекларувати. Що ще важливо, необхідно знати платникам податку, які використовували спрощену систему з особливостями оподаткування? Отут хочу звернутися до всіх платників, у яких була призупинена реєстрація платника податків на додану вартість, та яким з 1 серпня автоматично відновлені права та обов'язки платника податку на додану вартість. Треба пам'ятати і треба встигнути зробити відповідну реєстрацію податкових зобов'язань у разі, якщо вами були придбані, виготовлені, ввезені товари на митну територію України з податком на додану вартість до переходу на єдиний податок 2%. Вам в цьому разі необхідно не пізніше 31 жовтня 2023 року нарахувати собі відповідні податкові зобов'язання з податку на додану вартість. Крім цього, я б хотіла би сказати, що враховуючи певні зміни, і вони досить істотні, в нас працюють гарячі лінії за напрямками роботи, за якими платники податків завжди можуть отримати професійну і змістовну консультацію. Номери таких телефонів зазначені в нас на сайті. Зрозуміло. У нас є журналіст в студії, можливо, будуть запитання. Мікрофон, будь ласка, так. Поясніть, будь ласка, я правильно зрозумів, що до 15 вересня оці платники третьої групи мають подати заявки про перехід, чи я не зрозумів? Так, ви все правильно зрозуміли. Ці платники, які, наприклад, були на загальній системі оподаткування, потім в минулому році або в цьому перейшли на 2% і були спрощенцями за ставкою 2%, тобто з особливостями оподаткування, з 1 серпня всі вони повернулися на свою попередню систему або ставку. В даному разі вони повертаються, наприклад, на загальну систему оподаткування, на якій вони перебували до переходу. Ось вони з 1 серпня повернулись на загальну систему оподаткування. Якщо вони при цьому в минулому були платниками податку на додану вартість, то вони, а на сьогоднішній день, хочуть перейти на спрощену систему оподаткування зі ставкою 5%, тобто без ПДВ, вони мають повне право до 15 вересня подати відповідну заяву про перехід на єдиний податок за ставкою 5%. І при поданні такої заяви, якщо вона буде вірно заповнена, составлена і не буде певних заборон, вони з 1 жовтня можуть стати платниками податку, єдиного податку за ставкою 5%. Це окрім тих видів діяльності, які ви перерахували, що там автомобілі, торгівля напоями, тютюновими виробами і що ще? Дивіться. І фінансові послуги. Це я приводила наприклад, бо такий перелік він досить змістовний, він міститься в податковому кодексу, це все зазначено. Насамперед, треба пам'ятати, що платники акцизного податку, тобто ті, які здійснюють торгівлю акцизною групою товарів, вони не можуть бути платниками єдиного податку. Це така найширніша і найрозвинена заборона. Тобто, якщо суб'єкт господарювання займається торговлею алкогольними напоями, він все ж таки при поданні заяви, і навіть якщо вона буде подана в терміни, не отримає
не буде переведений на спрощену систему в зв'язку з тим, що він бажає здійснювати заборонені види діяльності, заборонені для спрощеної системи. Все. Тобто це так взагалі стосується тих підприємців, які мають стосунки з підакцизними товарами. Які займаються торгівлею підакцизною групою товарів. Якщо вони при цьому все ж таки хочуть бути платниками єдиного податку, то для того, щоб ними стати, їм треба виключити ці види діяльності з їх заявки на спрощену систему. Ну і не здійснювати торгівлю алкогольними напоями. Тобто продукти харчування, будь ласка, все інше. Зрозуміло. Дякую. Будь ласка. Пані Євгенія, ще таке уточнення, будь ласка. От це повернення на довоєнну систему оподаткування. Чи не тягне воно за собою якісь додаткові перевірки податковою службою? Чи, можливо, накладення штрафів? Ні. Цим законом 32.19, але я розумію, що це буде якась окрема тема для розмови, так. для бесіди, передбачено і чіткий перелік того, що, які перевірки можемо здійснювати і які перевірки ми не можемо здійснювати. На сьогоднішній день 32.19 передбачено, що перевірки можливі там виключно трьох груп платників, у тому числі це тих, які займаються торгівлею під акцизною групою товарів. Отже, спрощена система оподаткування, її зміна або відміна ніяким чином не тягне за собою настання жодних наслідків в сфері контрольно-перевірочної роботи. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про повернення на довоєнну систему оподаткування та особливості цього переходу. В гостях нашої студії була начальниця відділу управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Євгенія Самсоненко. Дякую за розгорнуту відповідь. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкрити» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».